Вітаю! Це проект «Фактчек перевірено» і ми, як завжди, розвінчуємо та сміємося із абсурдних фейків та маніпуляцій, які продовжують продукувати росіяни. А наші гості допоможуть зрозуміти, як не стати жертвою російської брехні. Чи не найрезонансніша подія минулих тижнів – атаки на російські аеродроми в Калузькій, Новгородській та Курській областях? Цілі ударних дронів – військові літаки держави-терористки. Тобто носії ракет і бомб, якими окупанти атакують міста України. Подробиць не буде, бо ви про все це і так не раз чули. Лише розкажемо, як на це реагувала влада країни-агресорки. І не просто влада, а рот російської дипломатії. Так ось, за версією Марії Захарової, вражені літаки та приміщення для їхнього обслуговування – це мирні цивільні об'єкти. Виходить, Україна підступно атакувала військову авіацію, поки вона мирно готувалася летіти вбивати українців. Вместе с тем, налет украинских беспилотников на мирные гражданские объекты еще раз подтверждают террористическую сущность киевского режима. Понятно и то, что пролететь такое расстояние без тщательно проработанного с учетом информации именно западных спутников украинские беспилотники просто не смогли бы. У ЗСУ водночас нагадують, самих лише ракет за минулий опалювальний сезон Росія випустила по Україні понад 1000, а ще були шахеди. Зараз до нас долучається Вікторія Романюк, заступниця головного редактора StopFake. Пані Вікторія, рада вас бачити, вітаю. Доброго дня. Ну от, власне, ця теза про атаки на російські аеродроми, чи підтверджує вона фразу, що чим цинічніше і жахливіше брехня, тим більше в неї повірять? Ну, безумовно, тому що йдеться про емоції, люди злякані, це є небезпека. Очевидно, повірять. Загалом, от такі ми вже неодноразово чули після кожної вдалої атаки на будь-який стратегічний російський об'єкт, ми неодноразово чуємо от такі воплі, їх інакше не назвеш, да, з боку Росії. На кого вони розраховані? Це на власну аудиторію? Це все ж таки це й досі спроби доказати західному світу, що нібито дії чи то України, якщо Україна бере на себе відповідальність, чи просто такі дії, вони якісь незаконні, вони порушують міжнародне право чи щось таке? Ну, дивіться, для своєї внутрішньої аудиторії Росія працює в своїй парадигмі. Вона безумовно права, вона когось захищає, вона захищає якісь ідеали, інтереси. І, звісно, Україна є ворог. І, звісно, дії України – це незаконні дії якихось фашистів, найманців. І найчастіше це відбувається у зв'язці з представниками Європейського Союзу, НАТО, США і тим таким потужним злом, яким малює Захід російська пропаганда. Тому, безумовно, Росія буде демонструвати і говорити про себе як про жертву, і казати про те, що все, що є на її території, якісь військові дії, якісь атаки, це все незаконно. Ну, а як інакше вона буде пояснювати це своїй аудиторії? Ми вже багато разів говорили, що в пропаганді, в дезінформації взагалі не слід розраховувати на раціональні підходи, критичні підходи, на використання фактів або якихось фактологічних даних. Це все є вигадка, маніпуляції і найчастіше формування вигідної для ідеології Кремля реальності. І те, що ми бачимо в цих заявах, це якраз та маленька частинка, яка вписується в ідеологію і в ту інформаційну парадигму Кремля, яку зараз ми всі спостерігаємо. Пані Вікторія, ще хотіла б у вас запитати не про сам зміст цієї заяви, а про те, хто її сказав. Ну, от, власне, її сказала так звана ось ця представниця так званого МІДу Російської Федерації Марія Захарова. Ну, ми звикли вже до того, що зазвичай такі фрази лунають з боку пропагандистів, так? Чому цього разу саме представнику російської так званої дипломатії надали слово? Це якась спроба звернутися до тих небагатьох союзників? Ви помиляєтесь, не цього разу. Насправді, російська дипломатія, структура російської дипломатії, вона вже давним-давно вписана в мережу російської пропаганди. Якщо говорити про акторів російської дезінформації, формати і
скажімо, платформи, які поширюють російську дезінформацію, то ось тут треба сказати, що російська дипломатія, вона дуже добре вписана в цю структуру. І це було задовго до початку війни, вони розбудували цю російську дипломатію. А дослідники аналітичної групи DFRLab, наприклад, вони проаналізували, як російська дезінформація працювала в Іспанії до початку санкцій, скажімо, да, і як змінилася ця мережа вже після введення санкцій Європейського Союзу. Так от, насправді, якщо говорити про Твіттер, про платформу Твіттер, то таким дуже-дуже потужним джерелом, який протягом багатьох років транслював російські наративи, мав величезну кількість підписників, і яке, до речі, цитували часто, це якраз були сторінки російських дипломатичних служб, посольств і там офіційних організацій. І, ну, по суті, насправді, це дуже хороша модель формулювання різних типів акторів дезінформації і пропаганди. Якщо ми говоримо про російську дезінформацію, то думати про те, що це лише якісь фейки в телеграм-каналі – ні. Це дуже-дуже розгалуджена система, мережа, яка цілеспрямовано працює для різних цільових аудиторій. Так от, представники там російського Міністерства закордонних справ, вони добре працюють з певними такими професійними аудиторіями на Заході. І це і політикум, це і дослідники, це і якісь інституції. І вони тривалий час транслювали саме таку маячню. І тому, як не дивно, в Твіттері, до речі, дуже часто ми фейк спостерігали і спростовували багато фейків, таких самих божевільних, неправдивих, іноді смішних, іноді здавалось, ну, просто неможливих, та? Але тих фейків, які транслювали саме на сторінку російського МІДу там в Твіттері. Вікторія, але ж ми чудово пам'ятаємо, що від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну дуже багато країн європейських, цивілізованих, власне, вони виставили за двері російських дипломатів. Якщо не усіх, то принаймні більшу частину. Чи можемо ми зараз вже аналізувати якось ця система розгалужена, система пропаганди за кордоном, вона якось послабилась, можливо, через те, що ось цих людей поменшало? Ні, вона не послабилась. Це дуже цікава тема. Як вона видозмінилась? Вона не послабилась, вона трансформувалась. І вона стала більш складнішою, що для нас є більш небезпечнішою. Тому що коли ми, наприклад, говорили про небезпеку Russia Today і інших офіційних мовників, і в тому числі там про якісь сторінки російського МІДу, умовно кажучи, да, ми чітко говорили і знали про конкретних акторів, і нам було легко аргументувати, показувати, демонструвати якісь приклади, чому там, скажімо, умовно кажучи, Russia Today є там небезпечною для якоїсь західної аудиторії. Коли були введені санкції, більшість мовників було заблоковано на території Європейського Союзу, насправді ці журналісти, діячі, вони нікуди не ділись. А вони просто зайняли зовсім іншу роль і позицію. Часто вони перемаскувались так званих опозиціонерів, які одразу відмежувалися від своєї там попередньої діяльності і почали говорити про те, що вони насправді за мир. Так, але разом з тим вони почали впроваджувати якусь свою таку незалежну блогерську компанію, діяльність під гаслом «Ми за мир», «Ми проти війни» в будь-яких проявах. І якщо подивитись на сторінки, наприклад, в Іспанії дуже багато таких блогерок і блогерів виникли, які колись працювали на Russia Today. І тепер вони в іспаномовному сегменті транслюють якісь проросійські наративи, говорять про те, що там в Маріуполі насправді там Україна бомбила щось, говорять якісь абсолютно пропутінські тези, але це вже транслюють під маркою «Ми за мир», «Ми проти дій Путіна», «Ми не підтримуємо те, що робить там офіційний політик в Росії», але є багато «але». Давайте подумаємо, посперечаємось, наприклад, чи потрібно там Україні надавати зброю. І це дуже небезпечно, тому що ми розуміємо, що в європейському контексті питання свободи слова стоїть дуже гостро, по-перше, так. І довести, що цей там або інший блогер є необ'єктивний, неправдивий, що він є заангажований, досить складно і важко.
І оскільки в Європі свобода слова, кожен може там щось говорити, мати якусь свою точку зору, говорити про те, що це якісь проросійські дії, довести це досить складно. Але разом з тим та фінансова потужність і активність аудиторії, яка часто супроводжується навколо цих діячів, вона є дуже потужною і дорівнює там. Охоплює дуже-дуже великі аудиторії. Тому ось така нова форма, гібридна форма російської дезінформації, вона є дуже небезпечною, тому що таких діячів є дуже багато, вони є в Німеччині, Франції, в Іспанії, в Італії. Вони маскуються, використовують гібридне поняття свободи слова, вони застосовують якісь такі хитрі маніпулятивні прийоми, починають плодити сумніви, що є дуже небезпечно серед там величезної аудиторії. Зараз, до речі, наратив досить популярний наратив того, що там чи варто продовжувати безкінечну цю війну, Україна все одно програє, це буде дуже довго, Путін не зупиниться, а в нас там великі втрати економічні. Тобто усі всі сумніви, це таке відчуття, знаєте, якогось такої приреченості від цієї ситуації часто обговорюється, що для нас, очевидно, є дуже небезпечно і невигідно. А вони транслюють це не формально, а в форматі якихось блогерських сторінок на досить широкі аудиторії, західні аудиторії. І це є небезпечно, тому що, знову ж таки, в контексті парадигми свободи слова дуже важко довести, що вони є заангажованими проросійськими, що це не їхня просто суб'єктивна точка зору. Дякую, пані Вікторія, за таку розлогий аналіз того, як працює російська пропаганда за кордоном. Попрошу вас залишатися із нами, лише додам трохи інформації. Якщо вам близько 20 років і ви в Україні, значить вас практично не існує. Принаймні, за версією російської пропаганди. На брехливому шоу з іронічною для росіян назвою «Своя правда» виступив пропагандист-зрадник Володимир Корнілов. Він утік із Києва після Революції Гідності. Говорячи про демографію в Україні і кількість населення, заявив, що в Україні майже не залишилося молоді. Знаете, Феликс, статистика ООН есть, статистический комитет ООН, его газета «Таймс» не так давно опубликовала. Страшные цифры, честно говоря, очень страшные. 20-летних людей, включая причем и девушек, и мужчин на Украине, согласно этой статистике, уже фактически не осталось. Но они в Варшаве, они в Берлине. Вы знаете, почему... Потом и речь. Они не пойдут служить, ни в коем случае. Вы знаете, что сейчас Украина запретила выехать там 17-16-летним парням? Почему? Вы знаете тоже почему. Потому что как только приближается 18-летние, быстрее их пытаются увезти. Ми перевірили, жодних подібних публікацій на сайті Times немає. Як і заборони підліткам 16-18 років виїжджати з України. Є лише законодавча ідея заборонити такі категорії перетинати кордон самостійно без дорослих, як це заведено в Європі. Пані Вікторія, ми ж вже звикли до того, що тема молоді, дітей – це одна з найулюбленіших тем для маніпуляцій, для дезінформації з боку російської пропаганди. Але, власне, саме цією тезою, що намагається довести пропаганда? Що Україна втрачає якусь спроможність чи державність? Ні, пропаганда давить на слабке місце. Тому що ми розуміємо, що тема мобілізації, вона є непроста, підразлива. І в Україні її також обговорюють в різних таких нелегких контекстах. І тема мобілізації в Україні, вона дійсно супроводжується багатьма рефлексіями. Тож буде воювати. А якщо воювати, то як? Так? Тема втрат дуже болюча. І, очевидно, російська дезінформація маніпулює це, намагаючись розхитувати українське суспільство, намагаючись провокувати якісь ці такі сумні ноти і провокувати ноту якоїсь недовіри до влади, в тому числі української, тому що, коли говорять, що там будуть заганяти студентів кудись, будуть заганяти молодь кудись або не випускати. Це ж насправді йдеться про певні форми авторитаризму, про певні форми тиску.
І, ну, безумовно, це також спроба сформувати недовіру до української влади, створити ось це відчуття якоїсь перереченості, і що є абсолютно неприпустимо, тому що такі речі в суспільстві, вони створюють кризу. А зараз в умовах війни будь-яка криза є небезпечною для нас. Але я тут ще хочу перепитати, дивіться, ну це ж заяви на російських пропагандистських телеканалах. Зараз більша частина українців все ж таки, вона не дивиться таке. Ми споживаємо 1,5 роки повномасштабної війни, ми, дякувати Богові, навчились споживати і перевіряти інформацію. Тобто, ось мене цікавить, якщо це все ж таки на українців розраховано, то на яку частину? Чи на тих, хто наокуповано? Ми ще в попередньому з вами блоці говорили про мережу російської дезінформації. Вони ж ніколи не запускають якусь одну думку. Так, це, як правило, мережа дезінформації. Такі фейки ми знаходили в Телеграм в величезній кількості. Ми знаходили такі фейки, які були трансформовані в різних аспектах, наприклад, про те, що Україна буде на Закарпатті угорців мобілізовувати масу, тільки їх. Це для чого був такий фейк? Для того, щоб спровокувати в суспільстві якусь міжнаціональну кризу. Да? А були фейки про те, що дітей тренують в спецтаборах для того, щоб їх потім відправляти на війну. Такі фейки з'являються в різних форматах. Вони з'являються в телеграмах, вони з'являються в Фейсбуці. Ось тепер про них там говорить якихось на якихось російських телеканалах. Якраз суть дезінформації і її така головна особливість полягає в регулярній систематичній повторюваності певної тези. Якщо вона повторюється в різних форматах, для різних цільових аудиторій, знову і знову, якими б ми критичними не були, а та чи інша думка, вона починає розвіртуалізовуватися в нашій свідомості, ми починаємо про неї думати, ми починаємо замислюватись над якимись речами. І якщо це якісь складні емоційні речі, ми починаємо хвилюватись, боятись, а ми починаємо реагувати. І в цьому є сила дезінформації, тому що систематичність, певна така регулярність і повторюваність дезінформації, вона є дуже небезпечною. Якщо вони це говорять для своєї аудиторії російської, наголошуючи на тому, що, мовляв, ми перемагаємо в Україні, немає кому воювати, вони вже ось так студентів і молодь заганяють на фронт, це нібито психологічно розряджає там росіян, всі кажуть, о, нарешті скоро переможемо. Да? Якщо такі тези лунають десь в українському сегменті, телеграм-каналах, в якихось чатах, месенджерах, на якихось сайтах-смітниках, це відповідно впливає на українську аудиторію. Але якщо робити це знову, то в комплексі, очевидно, ця тема вона починає жити в свідомості людей в різних форматах. Для когось це страх, для когось це заклик до дії, давайте там будемо тікати там, або ще щось. Ну а для когось, можливо, як для певних росіян, переконання, що вони дійсно перемагають і все буде добре. Тобто, фактично, такі саме телевізійний формат заяв – це не більше, ніж як один з елементів – загальною цією системою розганяння саме цієї тези. Ми ж бачили дуже багато прикладів, як фейк запускається, наприклад, в телеграм-каналах, запускають якісь підробні документи. Це розганяється в телеграм-каналах, аноніми активно поширюють ці речі. Потім російське телебачення обговорює це як привід. А ми вже багато разів промальовували, бачили і демонстрували приклади цієї єдиної дезінформаційної системи до російських телеканалів, де ці емоційні ток-шоу займають певну позицію, певне місце і не завжди останнє. Дякую, пані Вікторі, за відповідь. Ще трохи додам інформації і продовжимо. Папу Римського внесли до списку миротворця. Це сайт, де публікують дані воєнних злочинців і людей, які пропагують російські наративи.
Ворожа пропаганда наголосила, що Хорхе Берголіо, більш відомий як Папа Римський Франциск, також потрапив до цього дуже непочесного переліку. Відзначилась і давня знайома фейкоробів, нібито нідерландська журналістка Соня ван де Енде. Вона жваво підтримує російські наративи. У твіттері писала, цитую, «Україна внесла папу до списку для розстрілів миротворець. Усе ще не вважаєте, що вони нацисти?» Кінець цитати. Звісно, це фейк, оскільки жодної згадки про очільника світового католицизму на сайті немає. Хоча це не скасовує того факту, що цього тижня Франциск підіграв російській пропаганді. Спілкуючись із молодими католиками з Федерації, понтифік закликав їх ніколи не забувати про свою історичну спадщину, а як взірець для наслідування навів Катерину ІІ і Петра І. І подякував за їхній спосіб бути росіянами, на що навіть відреагувало українське МЗС. Пропагандисти, звісно ж, розігнали цю цитату як вихваляння російської імперськості. Залишимо це на совісті папи. Лише нагадаємо, що на кожній недільній проповіді він закликає молитися за мир в Україні. Вікторія. Ну, от, власне, тут у мене питання. Навіщо Роспропаганда щоразу хапається за будь-який вислов більш-менш відомої людини, чи то от прям відомої на увесь світ, який вони можуть використати для себе? Яка мета цього? Ну, тому що це ефективна точка входу. Є таке поняття – ефективна точка входу. Будь-який, не завжди там якийсь фейк, ми можемо масово розігнати. Так? А для цього потрібні певні умови, обставини і певні рупори, певні транслятори. Очевидно, що якщо якась теза від відомої постаті, такої ж тим більше такої, як Папа Римський, лунає, так, якась теза, яка лягає в їхню наративну канву, то це буде використано, тому що це ефективна точка входу. Папа Римський володіє потужною цільовою аудиторією, величезною аудиторією, яка йому довіряє, яка дослухається, яка транслює його думки. І безумовно, якщо він щось говорить, що накладається, що пов'язується з російською дезінформацією, з їхніми ідеями, наративами, то це дуже для них добре. І, звісно, вони будуть це використовувати. Очевидно. Але знову ж, знаєте, в мене є якась розбіжність з їхніми російськими так званими скрепами, де в них же ж православ'я, це культ. Прям... Неважливо. Вони ж дуже часто і зірок американських використовують. Кажуть, ось, дивіться, там Джонні Депп вже там зібрався кудись їхати, він вже тут признав, визнав Росію. Хоча вони, американці, вважають ворогом номер один. Да? Для них от, ось це відчуття, що нас визнали, нас помітили, і не просто хтось, а якась дуже поважна, потужна персона. Це, ну, зрештою, це дуже добре для піару, це дуже добре для розгону якихось ідей, тому що це цільові аудиторії, це величезні, потужні аудиторії, західні в тому числі, яким можна вкладати певні тези вигідні для Росії. Що ж, хочеться дуже сподіватися, що незабаром про Росію загалом перестануть згадувати в будь-якому контексті, і ми так само. Пані Вікторія, дякую, що доєднались до нас і допомогли нам проаналізувати всі російські фейки та маніпуляції. А я нагадаю, що разом із нами була Вікторія Романюк, заступниця головного редактора «Stop Fake». Ви не повірите, але Дмитро Кисельов знову заговорив про Україну. Щоправда, в контексті не війни чи внутрішньої політики, а свого життя в нашій державі. Як відомо, на початку 2000-х він майже 5 років працював на українському телебаченні. Ось як цей період ультрапропагандист згадав у своїй недільній програмі. От що вже тоді мене в Києві удивило. Люди, і журналісти, і політики, і бізнесмени іскренне не розуміли, зачем воно взагалі государство і що з ним делать. Зачем такие государственные институты, как президент, парламент, суды и армия? Зачем пресса? Зачем даже флаг? Все это воспринималось как некая декорация, а реальные смыслы, они другие. Совпадение?
Не думаю. Вибачте за російську мову, не могла не процитувати класика. Бо в цей час у мережі масово поширили відео приблизно 2001 року, де нинішній путініст зізнається у великому коханні до України. І таке перевтілення людини не може не вражати. І я вже переживаю за Україну, ну, як її частину. І для мене самого це удивительно, тому що я, чесно говоря, не ожидав. Я думав, що це буде просто контракт, це буде просто робота. Ну, і приводив різні аналоги, як працюють люди різних національностей, скажімо, на CNN. Ну, вийшло, що для мене це не контракт, а любов. І тут, звісно, є різниця. Російська пропаганда не може без участі громадян інших країн, адже часто саме на них вона і спрямована. З кінця минулого тижня Кремль просував наратив, що Європа втомилася від допомоги Україні, а тамтешні жителі вимагають не давати нам грошей. Один із аргументів – усе одно розкрадуть. Як приклад, анонімний відеоролик з тіктоку німецькою мовою, де головним об'єктом атаки стає міський голова Києва Віталій Кличко, який на ці європейські гроші нібито собі щось придбав. Der Bürgermeister von Kiew, Vitali Klitschko. Мэр Киева Виталий Кличко похвастался в июле, что получил помощь от Германии в размере 60 миллионов евро. А в августе стало известно, что он приобрел самый дорогой вертолет Super Puma за 30 миллионов евро. Откуда же деньги? Немецкие налогоплательщики стараются. Помощь Украине и энергокризис загнали Берлин в долги. Звісно, про це придбання немає жодної інформації ніде, окрім голів самих пропагандистів. А за словами «Кличко-вертоліт», пошукова система видає іншого Кличка – Володимира. Молодший брат київського мера і справді 2021 року купив вертоліт. Щоправда, за скромні 700 тисяч євро, що цілком по кишені успішному боксеру і бізнесмену. Але, як кажуть росіяни, це другое. Тепер поговоримо про пропаганду повнометражну. Російські кінороби запроторили туди всі головні кремлівські наративи. Фільм «Свідок» або ж мовою оригіналу «Свідетель» – це алюзія на геніальний фільм про Голокост «Піаніст». Стрічка нібито має провести паралелі між подіями Другої світової та російсько-української війни. На відміну від картини «Поланський», у пропагандистів головний герой – бельгійський Скрипаль. Приїхавши на гастролі, він випадково стає свідком, як ви розумієте, не вторгнення окупантів, а безчинств бандерівців у Бучі та Ірпені та героїчного звільнення. За перший вікенд прокату в Росії, який вважають найважливішим, «Свідок» зібрав лише 4% від бюджету в 200 мільйонів рублів. На це коштовне диво брехні та маніпуляції прийшло подивитись близько 20 тисяч глядачів. При тому, що інших стрічок, зокрема голівудських, у російських кінотеатрах давно немає. Середня кількість глядачів на сеансі була 5. Бойовики Азова нібито вбивали у Маріуполі дітей і начебто називали малечу ворожими карликами-розвідниками. Таке вкинуло видання «Форпост» з окупованого Севастополя. Очевидно, конкурувати з розіп'ятим хлопчиком у трусіках за резонанс ці карлики-розвідники не зможуть. А от вразити своїм абсурдом – цілком. Кремль під керівництвом заступника голови адміністрації Путіна затвердив не зовсім нові, але чіткі наративи пропаганди, які мають дискредитувати Україну та вплинути на наших партнерів у світі. Мовляв, саме це має стати новим етапом інформаційної війни Росії проти України, розповіли наші розвідники. Найближчим часом російські брехуни просуватимуть кілька тез. Зокрема, про те, що мобілізації в Україні підлягатимуть абсолютно всі українці, навіть підлітки. Партнери начебто зневірились у можливості перемоги нашої держави, бо українське контрнаступ буцімто не має успіхів. Також пропаганда переконуватиме, що в Україні панує тотальна корупція. А ось на окупованих територіях життя навпаки налагоджується. Зарплати високі, а люди забезпечені всім необхідним. Ну, власне, про кремлівські методички та наративи будемо зараз говорити з Всеволодом Зеленіним, професором Українського державного університету імені Михайла Драгоманова. Пане Всеволоде, вітаю вас. Доброго дня. Ну, то, власне, ми часто згадуємо так звані ці кремлівські методички, коли говоримо про пропаганду російську. Загалом, наскільки для Кремля важливо утримувати ось цю централізацію наративів, а не дозволяти різним пропагандистам розказувати у власному ключі фейки про Україну і пропаганду? Дуже важливо.
По-перше, я хочу сказати, що вся пропаганда російська, вона побудована за принципом централізації. Тобто спускається певний перелік, за яким вони мають працювати. Відхилення від цього переліку не бажане. Ми бачимо, що відбувалося з такими ініціативними групами, як Пригожин чи Стрілков. Вони намагалися просувати якісь власні ідеї, власні наративи, і вони за це поплатилися. Гарно, що ми вчасно отримали від наших розвідників саме цей перелік. І тепер нам треба розуміти перше. Ми маємо у відповідь давати більш цікавий, більш достовірний, більш такий, що піддається перевірці, наратив. І робити свою контрпропаганду такою, щоб вона у відповідь формувала інше бачення і у наших глядачів, у наших слухачів, і у росіян як таких. Оце все. Я би ще вас от хотіла спитати, якщо ми вже так більш детально занурились у російську пропагандистську машину, на вашу думку, загалом, от як змінилось ось цей весь пул пропагандистів, да, їх роботи за останній час? Ми бачили дуже серйозні потрясіння для Кремля, такі як так званий бунт Пригожина, так? Так само, ну, Стрілкова гірки на цього загратили, як би там не було, але певна аудиторія у цих терористів, вона є, і якісь певні люди, їх прихильники таки є. І так само серед пропагандистів. Ми бачимо дуже багато різних напрямків цієї пропаганди, як вони між собою розсварюються. Да? Як би ви от проаналізували події останніх кількох місяців, можна так сказати, чи до чого взагалі котиться російська пропаганда, на вашу думку? До уніфікації. Це зачищення інформаційного поля. Ми бачимо з одного боку, що були прихильники і Гіркіна, Стрілкова, і Пригожина. Вони їх підтримували в інтернеті, розшарювали цю таку посконну російську правду. Вони ніби так от підтримали. Але коли справа стосувалася вже безпосередньо, наприклад, суда над Гіркіним, туди прийшло десятка-півтора людей, які показалися трошки на телебаченні, і цим все закінчилося. Вони або злякалися, або їх хтось налякав. Іде просто зачищення поля, уніфікація, як вже казав вам, зараз загальна тенденція інформаційного поля під те, що передує нам це вибори в Росії. Давайте не забувати, що все, що відбувається в інформаційному просторі Російської Федерації, зорієнтовано не тільки на те, щоб воювати з Україною, а те, щоб в цих умовах провести передвиборчу кампанію Володимира Путіна. І щоб він переобрався президентом. І на цьому тлі отримувати ситуацію, коли є якісь люди, які називають його поганими словами, які якось проклинають його там керівництво, чи його там ті, хто очолює Генштаб і таке інше, це не дуже гарні наративи в умовах виборчої кампанії. Тобто я вважаю, що зараз йде зачищення всіх альтернативних інформаційних джерел і уніфікація, як вже казав, того, що вони транслюють з Кремля. Все, Влада, ви прям попередили моє наступне питання. Хотіла якраз у вас спитати про те, як ось активізація так званого політичного процесу всередині Росії може вплинути на потік пропаганди. Ми знаємо, що восени будуть місцеві вибори в Росії, там по різних регіонах. Також окупанти активно готуються до виборів на тимчасово окупованих наших територіях. Ну і вже наступного року так будуть знову вибирати диктатора Путіна. Як може змінитись цей потік пропаганди? Чи можемо ми розраховувати на те, що вона все ж таки переключиться більш на свої внутрішні проблеми, чи ні? На жаль, ні. Тому що якщо вона переключиться на внутрішні проблеми, то треба буде показувати Росію, в якій не вирішено величезна кількість соціальних і політичних проблем, економічний занепад і таке інше. Вони будуть, на мою думку, працювати в першу чергу на зовнішній повістці, тобто на війні, на тих перемогах, можливо, на якихось там, я не знаю, надуманих фейкових перемогах, які вони вигадують. Але показувати росіянам їхнє реальне життя можна тільки в умовах виправдання тим, що це все із-за того, що на них там НАТО напало, там чи Байден, чи Євросоюз, що це все кляті там на Заході якісь загарбники, які не дають Росії піднятися з колін. І на цьому такому реваншистському тлі, на цій темі, скоріш за все, буде побудована виборча кампанія Путіна. Ну, а те, що стосується
цих місцевих виборів і таке інше, вони зазвичай будуть проведені адміністративним ресурсом. І людям розкажуть, за кого голосувати, коли голосувати і як голосувати. Ну, ми це всі знаємо, і я кажу, що це не вибори президента, а вибори безпосередньо Путіна. Ну, тобто, фактично, там пропаганді навіть особливо працювати не доведеться, якщо я правильно розумію. Так. Все, Володя, попрошу вас залишатися ще із нами, лише додам трохи інформації. У Міністерстві внутрішніх справ Німеччини стурбовані масштабами російської дезінформації в соцмережах. Видання Deutsche Welle цитує представника відомства. Він твердить, дописувачі, які поширюють брехню, прагнуть вплинути на громадську думку в країні, посилити конфлікти в суспільстві і недовіру до державних інститутів і дій уряду. Чиновник певен, від початку кремлівської агресивної війни проти України російська дезінформація в Німеччині посилилася. Пане Всеволоде, на вашу думку, чи будуть європейські уряди йти на якісь непопулярні кроки, аби все ж таки придушити ось ці потоки російської пропаганди за кордоном? Ну, вони намагаються це зробити, але питання в іншому, чи можуть і, головне, чи вміють вони справлятися з цими викликами? На мою думку, те, що ми зараз спостерігаємо, це швидка така мобілізація протягом півтора року всього такого мілітарного потенціалу, який є в Європі. Вони згадали про те, що їм потрібні армії, вони згадали про те, як треба протидіяти інформаційним війнам. Вони зараз так само, як ми, на цьому фронті, і вони вчаться. Вони вчаться робити це в тих умовах, з якими вони зіткнулися. І я думаю, що вони будуть протидіяти. Питання в тому, чи зможуть вони протидіяти ефективно настільки, щоб їхні уряди, їхні народи не були вражені, заражені цією пропагандою настільки сильно, щоб це вже склало проблеми для України. Оце головне питання. А на вашу думку, який найефективніший механізм для того, щоб припинити а потік російської пропаганди за кордоном? Чи є він зараз взагалі? Я думаю, що в будь-яких умовах він буде продовжуватися. І перекриття цього – це, можна сказати, про медіаграмотність, підняття протидії ворожій пропаганді, формування світоглядних позицій в тих народів, тих країн, які піддаються цій пропаганді, так інше. Те, що ми стикаємося вже останні 9 там, чи вже скільки років, коли на нас іде вже інформація, що ми хунта, що ми бандерівці, що ми карателі, що ми там вбиваємо дітей. І все, ми до цього якимось чином вже призвичаїлися за 9 років. А вони стикнулися з цим півтора роки тому. І вони мають мобілізувати своє суспільство, мобілізувати свої силові структури, мобілізувати свої структури, які займаються інформаційними технологіями, розуміючи, що відбувається з Росією. Я хочу трошки вам так підкоригувати термін. Насправді в Росії зараз вже не тиранія, а щось погірше. Це називається деспотія. Коли якийсь клан захопив владу і втримує її будь-якими засобами, зокрема засобами повного тероризму у своїй країні. Це називається деспотія, це вже не тиран, це деспот. Дякую за коригування. І тут ще хочу вам поставити ще одне питання. Ну, власне, ми розуміємо, що Німеччина – це одна з країн, де російські наративи намагаються просувати якомога більше. Чому саме на цю країну намагається вплинути Кремль? І чи пов'язано це з певними історичними фактами? Ну, от як, наприклад, ми всі чудово пам'ятаємо цей газовий гачок Кремля для Німеччини. Ну, насправді, Німеччина має певні стосунки дуже сильні ще з радянських часів, коли була ГДР. І ГДР – це вотчина перебування Володимира Путіна. Тобто він дуже гарно мав зв'язки зі Штазі і все інше. І там залишається певний світогляд цих східних німців, з яким Західна Німеччина і взагалі Німеччина в цілому справляється і досі. Ми якось звикли до того, що ми вважаємо Німеччину такою гарною, класичною західною країною, але це світоглядно абсолютно не так. Там є дуже велика кількість росіян, як таких, є дуже велика кількість проросійських поглядів, є дуже велика кількість проросійських бізнесів. І це все гарне таке підґрунтя для того, щоб формувати лояльність до Росії, лояльність до того, щоб співпрацювати з Росією. І ми маємо дати зрозуміти німцям їхні національні інтереси. Ми маємо розказати і показати своїм прикладом, що відбувається з країнами, які можуть попастися на цей гачок. І це може бути загрозою національному існуванню, національному, ну, я не знаю, загроза національній безпеці Німеччині,
І ми маємо доносити цю інформацію свого боку і показувати, як працює російська пропаганда в Німеччині, допомагаючи їм. Скоріше за все, я думаю, що Україна стане в допомогу Франції, Німеччині в цій інформаційній боротьбі. Бо ми вже трошки цього навчилися. Ми можемо допомогти їм. Я думаю, що ми з задоволенням навчимо і наших союзників боротися з російською пропагандою. Пане Всеволоде, попрошу вас залишатися разом із нами, а я лише додам трохи інформації. Зараз новина про інформаційний джекпот для українофобів і путіністів. Американський ведучий трампіст Такер Карлсон взяв інтерв'ю у Віктора Орбана. Першого хоч і звільнили з Fox News, але він має надзвичайно популярний в Америці ютуб-канал. Так от, угорський друг Путіна Орбан заперечив, що Україна зможе виграти у війні. Нашу перемогу назвав нібито катастрофою для України. Також він вкинув, що Крим Україна повернути начебто не зможе. Політики у Сполучених Штатах нещодавно говорили про те, щоб забрати Крим, включаючи російський порт, у росіян. Чи це реалістична мета? І що може статися, якщо ми спробуємо? Це абсолютно нереально. Ні, в жодному разі. Ніколи. Це не мудро? Я не знаю. Це не мудро. Це нереально. Це не підлягає обговоренню. Пане Всеволоде, ну тут прям комбо. Орбан і Такер Карлсон, ну тут прям я навіть не знаю, що може бути краще для обговорення, ніж ця солодка парочка. Але все ж таки, ну таких персон, як Такер Карлсон, їх в Америці так чи інакше все ж таки дивляться. Попри те, що його звільнили з телеканалу. Да? Він має свою стійку аудиторію. І тут мене дуже цікавить момент. Ось ці наративи і цей гість запрошений, Віктор Орбан, так, з іншого континенту, це все ж таки робота на внутрішню американську аудиторію напередодні виборів. Бо ми розуміємо, що зараз там йдуть запеклі баталії і вже праймеріз почались. Ми розуміємо, що зараз всі борються за уми свого виборця так, як можуть. Що ви думаєте з приводу цього? Я думаю, що тут дуже дійсно комбінований вплив. З одного боку, це не просто якась розмова, це заява керівника великої держави європейської. Да? І його слово є вагомим. З іншого боку, якщо ми говоримо про американську аудиторію, то там є дуже багато прибічників того каналу, ви правильно сказали, потужний ютуб-канал. І вони почують цю ідею через цей канал, і це буде справляти на них безумовно враження. І, ну, ніби проговорюється це як питання, а не насправді це формування реальності. Тут застосовується декілька прийомів пропагандистських. Перший полягає в тому, що якесь питання, каже, воно не підлягає обговоренню. Це абсолютно категорична така аксіоматична позиція. Тобто це просто неможливо. І заперечення всіх цих ідей перемоги України, повернення своєї територіальної цілісності, тут виглядає як якась, ну, з точки зору Орбана, маячня. Це перше. Друге, те, що то, чим оперує Орбан, я тут вам не показали, да, глядачі, чим він аргументує цю ідею. Він каже, що в росіян більше солдатів. Тобто в Україні закінчаться солдати до того, як вона відвоює Крим. Якщо подивитися повністю інтерв'ю. Як на мене, це дуже дивний аргумент. Він мені нагадує ситуацію Першу світову війну, коли Німеччина загрожувала Швейцарії нападом, і Швейцарія мобілізувала тоді 250 тисяч в свою армію, а Вільгельм II, канцлер Німеччини, тоді так посміхався, каже, ну що ви мобілізували 250 тисяч, а у нас армія 500 тисяч регулярно. На що йому відповіли швейцарці, ну що ж. І він спитав, що ви можете зробити? Вони сказали, ми просто зробимо два постріли і підемо додому. Да? Питання кількості солдатів, необучених, погано озброєних і так далі, не є, як на мою думку, аргументом, на який можна спиратися. Ну і нарешті третє. Ми всі знаємо відносини Орбана і Путіна, вони всім відомі. Але питання в іншому. Питання в тому, що в даному випадку йде лобіювання серед американських глядачів, серед європейських глядачів, певної позиції, яка може допомогти Росії принаймні якось виправдати себе в тих перемовинах, яких вони так прагнуть.
Це спонукання до перемовин, спонукання до примирення до дійсності, як кажуть в Кремлі. І якщо ця позиція так сильно потрібна зараз в Америці, то для мене це свідчення того, що вони благають буквально, вони прагнуть, щоб ми пішли на якісь з ними перемовини, замість того, щоб просто зробити свою справу на полі бою. І я думаю, що відповідь Орбану буде дана українськими солдатами, українською армією і українським народом. Свого часу нам давали 3 дні, там 3 місяці, різні сроки нам давали і різні перспективи нам малювали. Український народ дав чітку і зрозумілу відповідь цьому світу. Що ми хочемо і що ми будемо мати? Навіть не сумніваюсь в тому, що наші військові дадуть кожному путіністу відповідь і воздадуть по заслугах, скажу російською мовою, щоб було зрозуміліше всім тим, хто любить Кремль та Путіна. Але я вас ще хочу тут спитати в цій темі, наскільки ця спроба посіяти ось ці прокремлівські тези і наративи в американському суспільстві може бути дієвою? Який, на вашу думку, може бути відсоток американців, які дійсно таки прислухаються до цього і, можливо, повірять? Тут є певні нюанси. По-перше, дійсно, в Америці з одного боку є така приналежність до наративу боротьби за свободу, який дуже зрозумілий американським виборцям. Вони самі боролися свого часу з колоніальним таким загарбництвом, і вони це відчувають як споріднені з нами. Але з іншого боку, звичайно, є люди, і не було б таких заяв серед політиків, які б хотіли піти на завершення цього конфлікту на якихось умовах, які не будуть для Америки мати якесь значення. Інша справа, що ці політики і ці виборці не розуміють наслідків. Не розуміють наслідків тої своєї позиції. Вони не розуміють, що Путін не зупиниться. Для нього Україна, там, країни Балтії, Польща і так далі – це тільки плацдарм. Ще раз повторю, він розглядає нас як плацдарм для подальшого наступу. І якщо ми дамо йому таку можливість, якщо Америка за наш рахунок дасть йому можливість створити цей плацдарм, рано чи пізно ті слова, які пролунали в кремлівських студіях, коли вони казали, що вони будуть там обстрілювати Лондон чи обстрілювати Вашингтон і так далі, можуть, не дай то Боже, виправдатися. Це я так вважаю. Що вони розглядають просто як наступний крок для свого наступу. І ані ми, я вважаю, ані Європа, ані Америка не мають права так ризикувати світовою історією заради того, щоб просто отримувати якісь зиски чи просто отримати якісь заспокоєння в своїх якихось, там, я не знаю, справах внутрішньої політики. І наостанок хочу вас ще запитати таке, чи можна вважати ось це інтерв'ю Карлсона з Орбаном спробою Росії втрутитись у майбутні американські вибори? І чи будемо ми бачити якісь подібні випади? Я не думаю, що це спроба, це вже втручання. І це, я вважаю, що це втручання не Орбана, а це втручання Кремля. Звичайно, Кремля. Це втручання Кремля в американські вибори. Абсолютно зрозуміле, абсолютно явне. І тут немає ніяких, це не підлягає обговоренню словами Орбана. Пане Всеволоде, дякую вам, що долучилися до нас, допомогли проаналізувати ось ці всі, на думку Кремля, хитрі, але на нашу думку, досить очевидні ходи і спроби просувати свої наративи по світу. Я нагадаю, що із нами був Всеволод Зеленін, професор Українського державного університету імені Михайла Драгуманова. А тим часом кремлівські куратори до просування російської пропаганди долучають українців-зрадників. Але згадувати так званих політиків а-ля Ківа не будемо. Розкажу про тих, кого ще 10 років тому в Україні обожнювали, обдарювали квітами та почесними званнями. Серед них Таїсія Повалій. Сьогодні вона навіть не відмовчується, як це роблять її колеги по співоцькому цеху. Навпаки, працює на російську машину глобальної пропаганди. Днями вона взяла участь у гала-концерті проєкту «Пісні за Родину» в російській глибинці. І пишеться ця назва через Z. В інтерв'ю під час прямої трансляції вона вкотре назвала українців бездуховними. Все это время, когда были переворот в Украине, я жила там. Я знаю на своем опыте, как это сложно и как это не хватало. Понимаете, людям не хватало вот
именно, знаете, какого воспитания? Духовного. Чтобы все переживали за семьи. Чтобы все думали о своем будущем. Поэтому вот песня патриотическая, она именно воспитывает духовность. И я уверена, что будущее у России великое. Можу тут лише констатувати, що щось по Валії дуже погано завчила текст методички. А от інший митець, який світиться в ультрапропагандистів, як от білоруський Азаріонок, колишній український поет-сатирик Ян Таксюр. У 90-х він був частим гостем на українському телебаченні, а його вірш «Отак подивишся задля на москаля» «Отак подивишся здаля на москаля» навіть помилково приписували перу Кобзаря. Нині ж Таксюр виправдовується, мовляв, насправді висміював не москалів, а націоналістів. В Україні віршописця засудили, а потім віддали росіянам. Не за так, а в обмін на полонених українців. За що ж вирок? За державну зраду. Можливо, й за такі виступи. Одного президента к другому нарастало вот это, нарастал этот лживый, ядовитый туман русофобии, говорящий о том, что мы разные, у нас разная история, украинцы, они более европейцы, русские – это уграфины. Я могу там еще, какую-то еще глупость озвучить, которая сейчас в школах преподают. В 8 классе написано об этом, что русские – это просто дремущее уграфинское племя, а украинцы – это, в принципе, они древнее ариев там, и так далее, что украинский язык раньше возник, чем санскрит. Это все преподается. Вот эту вот всю бурду, вот эту вот, которая, она смешна, она когда-то оказалась не очень смешной. Но она выросла, в конце концов, она выросла, обросла хаймарсами, обросла, скажем, жертвами, двухсотыми, которые получают украинские семьи. А началось вот просто с разделения и со лжи, с мифов, злобных мифов, которые, скажем, которые питают по сей день народ Украины. Ну, те, що зараз побачила, це три обличчя, позбавлені залишків будь-якого інтелекту. Часто ми запитуємо в наших гостей, як боротися із російською пропагандою. Відповіді різні. Але тепер ми їх точно розуміємо. Їхні методи цілком підійдуть. Наприклад, дзеркальний. Беремо пропагандистський ролик, який закликає українців здаватися в російський полон, аби вижити. Змінюємо український шеврон на російський. І ось перед нами соціальна реклама, яка набагато більше відповідає реальності, ніж недолуга кремлівська маячня. Принаймні, саме так зробили українські майстри монтажу для державного проєкту «Хочу жити». Він дає можливість окупантам залишитися живими, якщо здатися ЗСО. А про ефективність таких закликів може свідчити той факт, що на гарячу лінію цього проєкту станом на середину літа звернулося вже понад 20 тисяч окупантів. Це був проєкт «Фактчек. Перевірено». Будьте критичними, не дозволяйте пропагандистам собою маніпулювати. І головне, допомагайте ЗСУ наблизити нашу спільну перемогу.